На порядку денному 116 пунктів, а у сесійній залі 33 обранці. У Мукачівській раді відбулося засідання, під час якого депутати обговорили важливі питання. Серед головного – виділили понад 170 мільйонів гривень для наших захисників. Сьогодні було розглянуто ряд дуже важливих питань. Зокрема, близько 170 мільйонів гривень ми виділили на підтримку наших військових та різних силових структур. Я вважаю, це найменше, що ми могли б зробити зараз для того, щоб підтримати їх. Проголосували за виділення коштів на ремонт доріг загального користування місцевого значення. На декількох вулицях міста проведуть поточні ремонти. Відновлять шляхи як у межах міста, так і в інших населених пунктах громади. Зміни стосуються першу колонці 23-го плану капітального ремонту об'єктів Мукачівської міської територіальної громади, змінити назву об'єктів. Перелік об'єктів, саме капітального ремонту об'єктів дорожньої інфраструктури та внутріквартальних проїздів Мукачівської територіальної громади на капітальний ремонт об'єктів дорожньої інфраструктури внутріквартальних проїздів благоустрою Мукачівської міської територіальної громади. Спрямували кошти на покращення благоустрою міста. В рамках програми передбачено ремонт дахів на багатоповерхівках. Заходи програми передбачені до реалізації протягом 2023-2024 років. Була прийнята програма ремонту дахів на багатоповерхівках міста Мукачева. Зміни в програму щодо ремонту. Преміюють місцеві обранці і обдаровану молодь. Одноразову премію отримують спортсмени, що здобули призові місця на змаганнях різних рівнів. Виплачувати грошові нагороди чемпіонам України з різних видів спорту, яких уже сьогодні понад 10. Справа в тому, що програмою розвитку фізичної культури і спорту на 2023 календарний рік було передбачено 10 таких грошових винагород чемпіонам України. Сьогодні у нас вже 14 є. Відтак, ми просимо вас в межах асигнувань в рамках реалізації цієї програми зменшити на одну винагороду за перемогу у чемпіонаті світу і дві винагороди у чемпіонатах Європи. Обговорили питання оздоровлення дітей військових та дітей загиблих героїв. Також прийнята програма оздоровлення дітей військових в таборах на території Мукачівської ОТГ. Також були спрямовані 5 мільйонів гривень на підтримку Чорнобайської територіальної громади Херсонської області. Новий рентген-апарат отримає і лікарня Святого Мартина. Медикаменти і вироби медичного призначення, які ми закуповуємо на свої кошти, тобто за кошти на ССУ, а натомість направити кошти на придбання портативного рентген-апарату для наближення і покращення допомоги, медичної допомоги в селах. Саме ми плануємо в новому добитку амбулаторії встановити цей рентгенівський апарат. Міські обранці за більшість пунктів порядку денного проголосували одноголосно. Сьогодні у сесійній залі депутати всіх фракцій працювали злагоджено, що і дало змогу прийняти важливі рішення на користь жителів громади та військових.